Потрійна ДТП сьогодні зранку на Південному мосту у Дніпрі. І лише дивом обійшлося без жертв. За попередньою інформацією, водій мікроавтобуса «Рено» не впорався з керуванням та вилетів на зустрічну смугу. Відбулося зіткнення з двома автівками. Від удару водій мікроавтобуса вилетів із вікна на проїжджу частину. Чоловіка у критичному стані госпіталізували до лікарні імені Мечникова. Зараз він у реанімації. Остаточні причини карколомного маневру нині з'ясовують слідчі. Зіткнулися три автомобілі – Сан-Йонг Рекстон, Audi Q7 та Renault Trafic. Водій Audi Q7, в нього забіг грудної клітини, і він від шпиталізації відмовився.